Хотів би звернутися до пана Дмитра. Скажіть, будь ласка, чого Україна чекає від завтрашніх перемовин у Мінську? Яка мета цих перемовин? Повернутися до позиції 5 вересня, 19 вересня? Чи все ж таки виробити якусь нову концепцію нових там домовленостей? Що нам чекати від перемовин у білоруській столиці? Вироблення нової концепції на замість мінської домовленості, як би ця концепція не називалася, в розвиток, на виконання, в імплементацію, якщо там будуть принципово нові елементи, і головне – визнання фактичної лінії розмежування, а не тієї, яка була встановлена у вересні, означатиме перемогу Російської Федерації в цих переговорах. Тому це для нас є неприйнятним. Ми працюємо над документом, який дозволить припинити вогонь, який зараз ведеться. У нас є своя робота, у військових є своя робота. Ми от в роботу один одного не втручаємося, але допомагаємо один одному отримати загальну перемогу. І це наше очікування від зустрічі у Мінську. Але ніхто не йтиме на принципові поступки ані ДНР, ані ЛНР, ані Росії.